Камери відеонагляду покрали у Калуші. Правоохоронці встановили зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець. Деталі в сюжеті. До місцевих правоохоронців за допомогою звернувся 49-річний мешканець Калуша. Чоловік повідомив про те, що невідома особа з фасаду Калуського міського спортивно-технічного клубу викрала камери спостереження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний 31-річний місцевий мешканець, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Особа раніше судима, і то не один раз, декілька раз судимий, де вже у нас був на домашньому арешті, де він ночі, година 3-4, виходив на вулицю, порушуючи домашній арешт. По чому? І скоював крадіжки, знайшли місця збуту його, речові докази вилучено і повернуто громадянам. Як з'ясувалося, пізно ввечері зловмисник демонтував з фасаду будинку камери відеоспостереження і втік. Проте на диску пам'яті зберігся фрагмент запису. Це й дозволило поліцейським встановити особу злодія. У ході розслідування було доведено його причетність до більш ніж десятка крадіжок чужого майна. Камер відеоспостереження, електроінструментів, велосипедів. Частину викрадених речей вилучено. Вони стали речовими доказами у кримінальному провадженні. Суд обрав злодійкуватому калушанинові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі.